У заводському ангарі в Києві, де минулого літа тимчасово знайшли притулок 250 вимушених переселенців, і досі живе сім'я Горбач із Авдіївки. Із дорослою дочкою, яка страждає на важку форму ДЦП. Вони єдині, хто не знайшов нового притулку. В яких умовах живуть і чого потребують переселенці, дізнавалися наші кореспонденти. Отак от ми живемо. Ось це наша кімната, ось це от знаходимося. Там дочка, тут ми з жінкою знаходимося. Тут питаємося, вот это обогреваемся. Вот это наша посуда, вот так вот. Потому что моем, приходится время, вот моем. Сім'я з Авдіївки не поспішає змінювати умови через дочку. 20-річна Ганна від народження страждає на тяжку форму ДЦП. Дівчина не може пересуватися самостійно. Родині пропонували кілька варіантів житла, але жоден із них не підійшов через відсутність пандусів. В ангарі переселенці хоч якось, але пристосувалися. Сюди завожу, от завожу сюди. Тяжело, звісно, ну що робимо, завозимо. На цьому інвалідному візку Ганна пересувається вже 5 років, але для дівчини він не підходить. Через незручну посадку у Ганни розвинувся кіфосколіоз і деформація тазових суглобів. На новий засіб пересування у безробітних переселенців грошей немає. Про проблему дізналися фахівці гуманітарного штабу Ріната Ахметова, коли сім'ю запросили у студію програми «Говорить Україна». Як так вийшло, що ви до сих пор в цьому в холодному ангарі? А куди нам йти? Уїхали, куди очі смотрели. Для дівчини негайно замовили сучасний інвалідний візок. Майстри ретельно зробили заміри, щоб виготовити індивідуальну, максимально комфортну модель. Ми підібрали потрібну нам висоту спинки, а також ми щойно виставили потрібний кут нахилу спинки для того, щоб наш користувач міг надійніше відчувати опору. Візок на замовлення робили місяць. Засіб пересування волонтери гуманітарного штабу доставили просто в ангар. Тобі комфортно? Нормально, да? Удобно? Переваги даного інвалідного візка в тому, що він є максимально мобільний, він дуже легкий в користуванні, да, в пересуванні, і що найголовніше, він дуже міцно утримує тіло дівчини, що є важливо і комфортно для неї. Я буду тепер сама змогу їздити, тепер мамі не треба буде толкати мене. 20 років мама Ганни не могла ані на хвилину залишити дочку. Тепер дівчина може пересуватися без сторонньої допомоги. У мене вже хорошо, від того, що вона улыбається. Я просто благодарна дійсно ребятам, от хто вообще от этим займається, цьому фонду. Спасибо їм огромне, просто спасибо, спасибо. Спасибо Ринату Леонідовичу. Від серпня минулого року гуманітарний штаб Ріната Ахметова придбав 5 інвалідних візків, з них 4 для тяжкохворих дітей Донбасу. Юлія Міншакірова, Юлія Авдієнко, Володимир Конопля. Сабиття, канал Україна.